ФСБД год фактично всех журналістів Вальфіні Сальчилі, всіх прибивали. Ну і чомусь у певний момент вони вирішили все ж таки вирватися до мене. Щиро кажучи, звісно, було досить брутально, з уліком того, що мені вже 40 років, пам'ятаю 90-х роки, що тут було у місті Могильові, як це все розвивалося, то мені, щиро кажучи, було неприємно, але, скажімо так, терпімо. Ну, насамперед, коли б чоловіку було років там 20-25, то можна було б його без хуй, звісно, пробачити за мій французький. Один, що, звісно, перші три чоловіки були в міліцейській формі, і у мене перша думка була, що, напевно, не в ту квартиру уланілися, да? Може, когось там насамперед шукають, а може, злочинцю якогось, може, наркотики які, да? Мені тільки відклалося у голові, що Deutsche Welle і адміністративна відказність. А шостої раніці я намусили зібрати цю групу, отримати інструкцію. Ну, коротше, що спецоперація на $1000, а в виніку на 6 мільйонів білоруських рублів. То, що мені присудив суд. Ну, і у батьків, звісно, було неприємно. Їм вже за 70 або одну. Батько пам'ятає війну. Так, як каже моя мама, то фактично батьку нагадали, що таке гестапо. Щодо точно моєї жінки, ну сам річ, вона каже, що її просто на 180% змінилося ставлення до міліціянту. Вона каже, що ніколи не думала, що таке в принципі може бути.